15 гектарів, понад 12 тисяч дерев. На Запоріжжі нині квітне найбільший в Європі кизиловий сад. Цілющі плоди збиратимуть всередині літа. Ягода дуже корисна, нормалізує апетит, покращує роботу підшлункової, стабілізує рівень цукру. Втім, в Україні кизил, попри свої властивості, не дуже популярний продукт. Де шукають ринки збуту підприємці та як квітне нині кизиловий сад, бачили наші журналісти. Це у нас кизиловий сад. Сергій Ольшанський гордо крокує своїм кизиловим садом. Нині дерева буйно квітнуть. Фермер запевняє, такої кількості та різновиду ягоди, як тут, у Європі годі й шукати. Я думаю, що він не тільки в Україні, він в світі найбільший промисловий кизиловий сад. Колись тут був занедбаний абрикосово-черешневий сад. Старі дерева викорчували і 7 років тому посадили кизил. Саджанці привезли з Криму. Нині тут понад 12 тисяч дерев. Сергій Богомол – за агронома. Каже, у саду понад 20 різних сортів кизилу. Перші ягоди дозріють у середині літа. Самі перші спіхи йдуть в кінці іюля. От здесь це приблизно з 20-го. Пізні спіють в сентябрі вже. Кизил збирають вручну. Для цього підприємці залучають зо 20 робітників. Торік ягід назбирали аж 20 тонн. В цьому сезоні чекають вдвічі більше. Збор у нас йде практично з неділь 5. Кизил не лише смачний, а й дуже корисний. Нормалізує апетит, покращує роботу підшлункової, стабілізує рівень цукру в крові і допомагає при авітамінозі. Невероятно полезна ягода. В ній содержиться, ну, наверное, вітаміна С в першу чергу більше, ніж во всіх продуктах. Об этом наші люди не знають. Ліза Ольшанська, попри юний вік, експертка з кизилової продукції. Зі своєї ягоди підприємці виготовляють компоти, пюре та джеми. Це наші новинки. Кизилове пюре з апельсином, яблуком, кизил з лимоном, мелисою і м'ятою. Теж з медом, кстати, без сахара. Компотики наші дуже вкусні. Вся продукція екологічно чиста, запевняє фермер. Але з ринками збуту проблеми є. Експортувати поки не виходить. В Україні теж немає культури споживання цієї ягоди. Втім, вдалося налагодити продаж онлайн. Ми первопроходці. Найбільша проблема – це наші торгові сіті. По півтора, по два з половиною роки ведемо переговори. Фермер упевнений, кизил здобуде масову популярність, тож планує розширювати бізнес та збільшувати кизиловий сад. Щонайменше на 2,5 тисячі дерев. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV.